Пані Ганна Хустянко оформляє документи на отримання субсидії у місцевому управлінні соцзахисту населення. Каже, робить це не вперше, тому з процедурою знайома. Однак про нововведення, які вносяться урядом, дізнається від соціальних працівників. Бо малі зарплати, малі пенсії, а услуги дуже великі. І хочемо, не хочемо, мусимо оформляти субсидії. Ну, нам підказують, які документи треба, що треба. Субсидія – найпопулярніша пільга серед населення за останні роки. Адже дійсно це допомога при оплаті житлово-комунальних послуг, що мають нині захмарну ціну. Однак щоразу з'являються нові умови отримання субсидії, що стрімко скорочують кількість її одержувачів. Якщо у складі домогосподарства є непрацюючі працездатні особи, у них відсутні доходи або дохід менший за мінімальну заробітну плату, то за них щомісяця не сплачують єдиний соціальний внесок. Оце в нас сама основна причина. Робота та й взагалі тривале перебування за кордоном стало ще однією вагомою складовою скороченню субсидіантів. Не мали на території України доходів, але в цей же період перетинали кордон на більше як 60 днів. В такій категорії громадян субсидія не призначається. Це досить суттєво відобразилося на одержувачах субсидій. Так, порівняно з 2018 роком, в цей же період у нас було на обліку приблизно 5,5 тисяч домогосподарств, які отримували субсидію. Цього року вже кількість скоротилась до 1800 сімей, які отримують субсидії. Люди, яких позбавили субсидій, масово звертаються як до управління, так приходять на особистий прийом до міського голови, аби поскаржитися на такі зміни. Було декілька людей, які навіть приходили із платіжками за січень місяць по платі комунальних послуг, по газу. Ну, була довга, складна дискусія з людьми. Ну, люди прийшли в першу інстанцію влади, ну, я їх розумію, куди їм іти, як не до міського голови, щоб почути думку, що їм робити. По рівняню з 2017-2018 роком, ну, тенденція йде на скорочення. Я не розумію, чому. Я не можу однозначно сказати, що люди краще стали жити, що їм не потрібно субсидію. Очевидно, це не повністю ще продуманий порядок надання субсидій для громадян. Власне, тут їх розуміють, однак нічого вдіяти не можуть. Звертаються люди за поясненням на призначення субсидії, на умови. Призначення субсидії тепер дуже жорсткі, тому люди невдоволені многим. Ми нічим не можемо їм допомогти в даній ситуації. Поки що субсидії на монетизацію призначаються дуже таких в рамках много всяких нюансів, що не дозволяють людям звертатися в даний час на субсидії. З 1 жовтня ми вже з 15-го, я перепрошую, практично всі домогосподарства, які мали право на субсидію, у нас підтвердили своє право. І остання наша, скажімо так, новація – це урядом прийнята постанова 28-го. Грудня 2018 року, якою вже буде запроваджуватися поступово механізм монетизації субсидій. Тож наразі нові правила виплати субсидій в дії. Стартувала монетизація, так звана виплата субсидій у грошовій формі з початку року. Реальні ж виплати субсидіанти отримують із приходом весни. Таке рішення прийняв Кабмін на початку лютого. Пенсіонери, зекономлені у лютому на комуналці кошти, одержать разом з пенсією вже в березні або в Ощадбанку, або через Укрпошту. Решті громадян видадуть їх в Ощадкасах. За певними розрахунками можновладців, саме пенсіонери складуть близько 70% усіх утримувачів готівки для відшкодування витрат на оплату комунальних послуг. Однак про монетизацію громадян, яких ми опитали на вулицях міста, мало що чули. Тому ми звернулися до фахівців, аби вони роз'яснили про нововведення. Буде проходити в три етапи. Перший етап буде стосуватись громадян, які звернуться за призначенням субсидії з 1 січня 2019 року і які будуть поступово щомісячно звертатися за призначенням житлової субсидії. При цьому громадянам, які вже отримують субсидію, яким було призначено до 1 січня, звертатись до управлінь за призначенням субсидії по новому порядку або подавати якісь заяви, декларації не потрібно. Тільки в разі, якщо відбувається в домогосподарстві якісь зміни. Другий етап пройде в травні, додає Лариса Пацкан. Тоді необхідно буде прийти до управління і тим субсидіантам, які вже давно мають статус субсидіанта, аби згідно із новим порядком написати заяву та заповнити декларацію. Тепер однією із умов для призначення субсидії є наявність мобільного телефону. Оскільки ми будемо працювати з Ощадбанком, для зв'язку між організаціями Ощадбанком і громадянином необхідно мобільний телефон, оскільки
будуть приходити смски про розмір платежу, про розмір призначеної субсидії. І третій етап уже охопить всіх одержувачів субсидії. Це вже буде з початку нового опалювального періоду в жовтні. Інші умови надання субсидії принципово не змінилися, каже пані Лариса. До слова, тільки за останній рік тричі вводилися зміни у роботу субсидійної системи. Якраз монетизація – третє таке рішення. Монетизація буде проходити шляхом накопичення коштів на особових рахунках громадян, які звернуться за призначенням субсидії, яким буде відкривати Ощадбанк. Тобто самій людині звертатися для відкриття рахунків нікуди не потрібно. Все буде проходити на підставі заяви, які подадуть до управління соціального захисту. Сім'ї, які зекономлять надану субсидію, будуть економно споживати природний газ або електроенергію для використання для індивідуального опалення, в кінці наступного опалювального періоду на свій картковий рахунок суму зекономлених коштів зможуть отримати готівкою. До слова, до Хуського міського управління соцзахисту населення щодня телефонують чи звертаються особисто з півсотні громадян за роз'ясненнями щодо змін у наданні субсидій, а також які документи потрібні, які виконати умови треба, аби таки отримати пільгу. Записуються на попередній прийом у нас люди, тому що у нас так не можуть одразу спеціалісти прийняти, як людина лише прийшла. Спочатку записуються на прийом люди. Визвідовуємо кожну людину, яка в неї ситуація, хто зареєстрований за даному приміщенні, де проживають, які комунальні послуги вони платять. Все ще раз визвідовуємо, далі вже пояснюємо, яка людина, із якої ситуації вона може вийти. Стараємося їм допомогти, чим можемо.